Це цілком законна для нас ціль. На охорону Кримського мосту Росія витратила понад $1 мільярд. Ешелоноване спостереження, протидиверсійні підрозділи в чергуванні 24/7. Вертольоти, кораблі, станція радіоелектронного виявлення. Це найбільш охороняємий військовий об'єкт в світі. Російська пропаганда, вона основана на символах. Кримський міст – це символ сили влади, сили держави російської. Це справжній ляпас Путлеру і Рашці. Ця операція змінила світові концепції військово-морських операцій. Це новий абзац, і новий щебель в історії військово-морських битв. Ми фактично перевернули філософію, сам підхід. Початок будівництва Кримського шляхопроводу ознаменував розуміння того, що Росія готується до великої війни. Як тільки його почали будувати, по суті, ми вже тоді розуміли, що у випадку повномасштабної війни це буде основною логістичною артерією для ворога. Власне, так і сталося. І ворожі війська на півдні України, вони підживлюються за рахунок Кримського моста. Відповідна зброя, засоби ураження, вони поступали по відповідному логістичному шляху. Сам Кримський міст – це для Росії була гарантією, що вони зможуть це робити в будь-який момент і дуже швидко. Тебе везут, ребята, везут. Везут подругу. Смотри, подруга какая, Ланцюг логістичного забезпечення, він дуже важливий для противника. Зруйнувавши цей міст, цей шляхопровід, ми позбавили б Росію вільно перекидати в Крим важке озброєння, важку техніку, танки, а також забезпечувати паливом та боєприпасами Чорноморський флот Росії, який розквартирувався в нашому Севастополі. Це цілком законна для нас ціль. Відповідно до норм Женевської конвенції, інших норм міжнародного права, чинного законодавства, звичаїв, традицій ведення війни – це цілком законна ціль. Це незаконна побудова, по суті, на території України. Президент Зеленський особисто наказав зруйнувати цей шляхопровід. Можна відмітити, що, по суті, ми є фахівцями по Кримському мосту по тій причині, що вперше ми його вдарили 8 жовтня минулого року. Відбулося це на наступний день після 70-річчя бункерного діда. Я думаю, йому в той ранок дуже сильно боліла голова, і ми йому зробили правильний такий, знаєте, подарунок. Були використані СВП, так звані саморобні вибухові пристрої, і відповідна гексогенова суміш, її кількість була майже 15 тонн, це в тротиловому еквіваленті майже, відповідно, 21 тонна. Тому всі ви добре бачили ті наслідки. Більше 8 місяців вони намагалися його відновити, але все-таки вони його повноцінно не відновили. І вдруге ми вразили міст 17 липня поточного року за допомогою відповідних морських дронів типу Sea Baby. І зайшли ми в цей раз не з суші, а зрозуміло, з моря. Це спільна операція Служби безпеки України і Військово-морських сил Збройних сил України, наших двох підрозділів. Потрібно зібрати всі розвідувальні дані, всю інформацію, з чого побудований цей міст, які в нього елементи конструкції, для того, щоб зрозуміти, якою зброєю ми можемо їх зруйнувати. Був здійснений комплекс відповідних оперативних, в тому числі оперативно-технічних заходів. Була і здобута відповідна документація, яка була нами використана для майбутнього планування нанесення вогневого враження. Василь Васильович Малюк подарував мені таку гарненьку книжечку. Де він її взяв, я можу тільки здогадуватися. Це «Строїтельство транспортного переходу через Керченський пролив. Робоча документація». Конструкторська документація танка, ракети, літака, вона є сама по собі таємною, а не кажучи про такий стратегічний об'єкт, як Кримський міст.
Тут ми знайшли все, що нам було потрібно для того, щоб зрозуміти, у який спосіб ми його зруйнуємо. Ось цей Кримський міст. Хантер, він є сильним інженером, саме тим, хто вміє правильні зробити розрахунки. І от разом з ним ми це все робили і планували. По тим документам, які ми читали, ми вже розуміли, як воно має виглядати. Але одне ж діло, коли воно на чертежах, а інша справа, як воно вживу зроблено. Під час підготовки до операції більшість інформації, яка використовувалася для розвідки, отримувалася з відкритих джерел. Одним із джерел такої інформації став відеозапис росіянки, яка відпочивала в районі Кримського мосту на яхті і засняла внутрішні конструкції арки моста. Ця інформація дала нам розуміння, в якій точці треба атакувати міст, щоб нанести максимальне пошкодження йому. Кожен росіянин зі смартфоном – це наш ліпший друг, товариш і клієнт. Ми маємо змогу наблюдати багато об'єктів всередині самої Росії, на окупованих територіях і таке інше. Хай більше знімають і фотографують, і викладають, і записують. Кримський міст побудований в протоці, де дуже великий шар мулу. І для того, щоб закріпитися в цьому мулові, росіяни використали під кожною опору 15, 20, а то й 30 різних паль, які ніби як віник встромлені в багно. І зверху цей віник, він об'єднаний бетонним таким биком, і далі стоїть опора, на якій знаходиться той же самий шляхопровід. Зруйнувати цю опору, напевно, було дуже важко, тому що вона дуже товстезна. Але в моїх інженерів виникла така геніальна думка, щоб ми постаралися перебити ці палі, які знаходяться під нижнім биком на рівні води, щоб вони полопалися. Тоді ця опора, в принципі, сама вона буде ще більше тягнути цей міст донизу. З технічної точки зору це така дуже важка була задача, яку потрібно було виконати. Ракет таких у нас немає. Торпед таких величезних у нас теж немає. Бомб авіаційних в Україні, напевно, вони є, але літаки українські туди не долетять. Порадившись із головою служби Василем Малюком та керівником ВМСУ Нейшпапою, ми прийшли до висновку, що нам потрібно будувати новий морський дрон, який здатний буде донести 800 кг тротилу до опор Кримського мосту, пройти ще мінімум 800 кілометрів по морю з хвилюванням до 4 балів. Швидкість дрону має бути такою, щоб на фінальній стадії він міг відірватися, наприклад, від кораблів-переслідувачів, якщо такі будуть, чи маневрувати, коли нас будуть атакувати вертольоти. На цьому дронові мали бути безперервний, гарантований зв'язок з дроном. Це такі дуже складні інженерні рішення потрібно було якнайшвидше нам знайти. Служба безпеки України, вона об'єднала найкращих фахівців з багатьох галузей. Це інженери, це програмісти, це військові моряки, які сьогодні працюють над виробництвом і подальшим успішним використанням військово-морських дронів. Прообразом до створення військового морського надводного дрону типу Sea Baby був козацький човен «Чайка». Він був доволі малогабаритний в порівнянні з ворожими кораблями, і за рахунок цього він успішно маневрував між ними і вже тоді використовувався для успішного виконання тих чи інших військово-морських бойових задач. До речі, якщо дивитися Sea Baby, наш морський надводний дрон, то коли він виходить на глісер, тобто швидкісно рухається по поверхні водного зеркала, він в цей момент саме дуже схожий на козацький човен «Чайка». Наші славні пращури, вони нас постійно надихають, і ми відчуваємо той відповідний генетичний зв'язок. Ми зробили прототип, завантажили в нього 1,5 тонни піску в мішках. Головне завдання було це зрозуміти, чи працює цей матеріал і як він працює.
Ми били кригу цим човном, ми на швидкості розрізали ці шматки льоду. Абсолютно він не боїться жодних ударів, жодних розтріскувань. Він ремонтно придатний, його можна трансформувати під виконання будь-яких задач. Коли ми його розробляли, планували, потім виготовляли, в подальшому проводили перші успішні випробування, весь цей час ми в колективі між собою десь називали його малюком, немовлям і так далі. В подальшому залишилось лише додати морський. Буду відвертим, на певному етапі мені це не дуже сподобалося, оскільки я розумів, що дехто може дивитися і розуміти, що це певний якийсь егоїстичний крок з мого боку, оскільки назва співзвучна з моїм прізвищем. Але колектив, і зокрема Хантер, очільник відповідного управління, вони мене реально вмовили, що кажуть: пане голово, як корабель називеш, так він і попливе, нехай він буде Sea Baby. І коли свого часу я в черговий раз приїхав на виробництво, я помітив, на корпусах був нанесений вже відповідний надпис Sea Baby. Ключовим в керуванні і реалізації даної спецоперації є зв'язок. Ми змогли долучити до нашої команди волонтерів, які допомогли нам влаштувати на наших морських малюках найкращий зв'язок у світі. Тому що покладатися на вироби Ілона Маска ми не могли. Ми постійно контактуємо з нашими партнерами. І коли вони подивилися начинку, що складаються наші човни, електронно, вони були просто вражені. Вони нам кажуть, що вони в нас вчаться. Причому це топові наші колеги з західного світу. Це працює наша команда. І це саме креативний підхід Служби безпеки України і всіх небайдужих, хто до цього доєднався. Використовуються виключно наші сили і засоби, і ми створили цей продукт. Якщо заглянути всередину дрона, там весь човен зсередини списаний. За кожну зруйновану оселю, за кожну розлучену родину, за кожну нездійснену мрію будемо мститися. Там надписи, які тільки можна. І бажають успіху нам, і проклинають росіян. За кожну сльозу наших батьків, наших дружин і дітей, за кожного загиблого українця будемо мститись. Ми ці дрони будували, тестували, і так само люди навчалися іми керувати. Перше, що ми не почали тренуватися на цих дронах, ми почали вивчати морську тематику. Оператор, який управляє дроном повітряним, він відрізняється від оператора, який управляє надводним дроном. Для цього треба мати певні здібності і відчувати, як стихія впливає на той засіб, яким ти управляєш. І, звісно, цю специфіку можуть дати тільки люди, які цим займаються все своє життя. Підготовка пілота з абсолютного, скажімо так, нуля до пілота надводного дрона 4 місяці. Вивчати морську справу без відповідної фахової підготовки, вона доволі складна. До морської термінології треба звикнути. Морська міля, швидкість вони міряють в узлах. Перестроїтись на цей тип мислення, коли тобі кажуть, швидкість 10 узлов. Я розумію, кілометри на годину, метри на секунду, тут узли якісь. Наші хлопці пройшли такі, пришвидшені курси виявлення, розпізнання, ідентифікації всіх суден, які є в Чорному морі. Наш папа спеціально призначив старшого офіцера, який приймав у них екзамени із матеріальної частини надводного флоту, який тільки є в Російській Федерації. Кожен корабель ми розбирали по його озброєнню, конструкції, слабкі місця. Тобі вранці розповіли, ввечері ти вже залік здаєш. Тобі дають 3-4 силуети, ти маєш кожен розпізнати, який корабель. Було багато таких курйозних моментів, але люди дуже швидко навчаються. Це дуже талантливі люди, і ми вірили в це, що все вдасться. 14 липня 2023 року я із головою служби Василем Малюком доповіли президенту про готовність, технічну готовність до виконання цієї місії. Президент відразу дав вказівку на її проведення. Ми з військовими моряками утворили зранку 16 липня штаб
цієї операції. Це величезна кількість моніторів, де відображалася вся інформація, яка на той час була у Чорному морі. Ми відслідковували погоду, хвилі, течії, рух цивільних кораблів, рух військових. Ми відслідковували російську авіацію. Всі чинники, які могли вплинути на наш успіх. Звичайно, я був поряд з своїми побратимами. Пліч-о-пліч зі мною був генерал Хантер, адмірал Нейшпапа та також наш відповідний колектив. І в процесі того, як ми проходили кожну морську милю, я переймався разом з особовим складом Служби безпеки та військово-морських сил. В операції по ураженню Кримського моста приймало участь 5 морських надводних дронів. Вони рухалися 2 групами. Доцільно 2 човни відправляти вперед, щоб вони вели розвідку. І в випадку виявлення або зустрічі з кимось, вони попереджають основну групу, що треба робити маневр обходу. Ми мали підійти до Кримського мосту десь приблизно о 2-й годині ночі. Чому? Тому що липень місяць – дуже коротка ніч. 3-3:45 за Києвом, там вже починається світанок, і наші кораблі будуть виявлені з десятків, а то й, можна, сотень цивільних судів, які кишить там біля Керченської протоки. Через то нам потрібно проїхати було туди поночі. Ми управляли з Києва дронами, які знаходились від нас за 600, 700, 800, 900, 1000 кілометрів. Ти бачиш камеру, ти бачиш в екран, от воно тут. Так, воно через 1700 кілометрів. Але от ти його бачиш. І як-то казати, що це так далеко? Ні. Ти розумієш, що все працює, як повинно бути, що команда працює, техніка працює. На віраж-планшеті, який відслідковує російську авіацію, ми побачили, що в нашу сторону висувається російський винищувач, здається, Су-27СМ. Момент був напружений. Ми зрозуміли, що нас шукають. І російські літаки, і російські гелікоптери, і їхні кораблі, вони теж не сидять там і постійно моніторять море, постійно шукають надводні наші дрони. Було прийнято рішення різко змінити маршрут, і ми пішли на південь. Потрібно було зробити гак понад 70 кілометрів додаткового шляху. Ми могли до 2 годин ночі не дістатися. Тому прийшлось збільшити крейсерську швидкість. Наші кораблі почали в прискореному режимі долати ті відстані, яка залишилася до Кримського мосту. І ми отримали інформацію, що десь приблизно на нашому маршруті знаходиться російський фрегат «Адмірал Есен». Це один із 2 човнів, які претендують на звання флагмана Чорноморського флоту після крейсера «Москва». Це один із кораблів-носіїв «Калібрів». Наносить ракетні удари по всій території України, який приніс багато смертей наших мирних громадян. Це, звісно, він не повинен жити. Військові моряки, Нейшпапа, вони так збудилися, вони були такі готові були догнати його. Потопити фрегат, флагман Чорноморського флоту, то це як Москву потопити, то другий раз, друга серія. Буду відвертим, це дуже і дуже пріоритетна ціль для нас. Ну і колектив в якийсь момент почав вагатися, що от Есен, давайте все-таки, можливо, на Есен підемо і так далі. Ну, проте я наполіг терміново і сказав, ні в якому разі. У нас є чітка задача Верховного Головнокомандувача. Ми маємо підрізати логістику ворогу саме там. До Есена ми ще, вибачте, повернемося трошки згодом. Є задача. І в цьому питанні повинен бути холодний розум. Не треба мати емоції. Емоції заважають справі. Треба виконувати ту задачу, яка поставлена, яка пріоритетна. Да, ми облизувались, та ясно. Ми 1,5 км справа, 1,5 зліва обійшли. Але з іншого боку, корабль на рейді, там теж вони ж вже на той час розуміли, що є такі дрони, і вони пильнують. Тобто це 50 на 50, а раптом якийсь русак, який не спав, напився кави і дивився в цей час з кулеметом, він би вразив морський дрон на підході, і нічого б не було. Ліво. 2 метри в секунду я йду, нормально? Ну все, он пройшов, да.
Десь і Хантер, десь і адмірал Неїш Папа на певному етапі навіть засмутилися, і я сам. Проте потім ми зрозуміли, що це все-таки єдине і правильне рішення. На той момент, коли перші 2 дрона дійшли до Ялти, вони відірвалися від інших 3 десь на 70-80 кілометрів. Враховуючи, що 3 останніх нас доганяли, рухалися з більшою швидкістю, ніж заплановано, то і витрати пального у них були більші. Тому то ці 3 останніх, вони, скоріше за все, не дійшли. Кінчилося б пальне. Кожен човен ніс на собі приблизно 900 кілограмів тротилу. Якщо в тебе є такий заряд, і в нього кінчається пальне, не хочеться, щоб він просто потонув. А тут рядом Есен. Звісно, хочеться, може Весена, давай. Пробуємо догнати його. Було прийнято рішення, перші 2 човни, які вже і так знаходяться недалеко від Керченської протоки, вони далі йдуть на міст, а ті 3 човни, які знаходились позаду, вони йдуть на пошук, виявлення і, можливо, переслідування та знищення цього Есена. Вони десь там біля Ялти чи Партеніту зустрінуться і покохають один одного. Кілометрів до 80 на годину вони шурували на максимальній швидкості десь на протязі більше години. Для щастя екіпажу того Есена, для тимчасового щастя екіпажу того Есена, корабль цей пішов на Новоросійськ. Через те навіть теоретично наші морські малюки не могли його наздогнати. На наших цих 3 дронах повністю вичерпано було пальне, і ми їх самоліквідували на невеликій відстані від берега біля Ялти, Партеніта і Гурзуфа. Ти кожен дрон збираєш з нуля. Ти його не купуєш, як Mavic у китайців, а потім він виїжджає десь під Ялтою тони. Звісно, обідно. Нам прийшлося зробити для того, щоб наші морські малюки не потрапили в руки до росіян. Перші ці 2 дрони ми вибрали для них найоптимальніший з енергетичної точки зору енергозаощадження режим, і вони пішли на Кримський міст. Біля Керченської протоки росіяни влаштували декілька таких відстійників для кораблів, де вони їх перевіряли. Тобто вони не всі кораблі запускали на Керченську протоку, а тільки ті, яким там довіряють, або свої кораблі, або реєстрації тих країн, з якими Росія дуже має гарні стосунки. Якраз оці скупчення серед ночі, де в одному місці стоять там десятки кораблів, і на кожному кораблі є великі прожектори, це ніби як ви під'їжджаєте до якогось міста. Там видно було, як вдень все. І нам потрібно було фільтруватися через цивільні ці судна. Ми наткнулися на один танкер, який як черепавка повільно, потихесенько йде. Оператори наших дронів, які до цього 20 годин йшли, які вже випили там по відру, напевно, кави. І їм потрібно ще тепер зупинитися для того, щоб пропустити перед собою цього танкера. І ми стоїмо на місці, вже гайдаємося на цих хвилях, там вже й течії, там вже і вітер піднявся, і кругом снують ці їхні буксири. І ми не розуміємо, може за буксирами ховаються якісь російські кораблі. І ми побачимо тільки атаку, коли вже по нам почнуть гасити з кулеметів. Що нам робити? Час повороту вправо на 12 градусів. Виконуємо. Прийнято було рішення тихесенько, заспокоїлися, пропустили всю техніку, яка є, і пішли далі. Лівіше візьми, лівіше. От так, от туди йди. На БК? Да, наведи на бика. Ти маєш в нього різатися. Пріоритет для нас був, в першу чергу, це залізничний міст. Тому перший човен, який йшов, він йшов на таран саме опори залізничного мосту. Не спіши. Скинь газ. Отак іди під кутом, отак іди. Давай, йди в нього. У нас є затримка з зв'язком 1,5-2 секунди. Вирівняйся на нього і тримай. Тоді затримка нівелюється прямим курсом. Нічого не підрублює, не трохи. Опа. Давай, пішов вліво пішов, вліво. І мій борт пройшов між всіма опорами. То не той бик. Невеличка досада, але, як кажуть, бій продовжується. Треба тут моментально перелаштовуватися, щоб зробити, щоб все-таки добитися результату. Оператору вказівка на розворот і на атаку саме автомобільної частини Кримського мосту. Давай. Опять він йде, заходить на атаку. Ні, не порулюй, нічого не трогай. Я в нього маю
Да, нічого не трогай. За 5-7 хвилин ми вже були біля опори. Прикольний салют. Майже як при відкритті Кримського моста, десь так само воно все там бабахкало. Коли ми успішно влучили, то це був справжній вибух емоцій. Всі ж чоловіки, вони трошки хлопці, да? Трошки діти, всі почали скакати, обніматися, радуватися. Ура, ми перемогли. Вперше в історії морських боїв, фактично такими засобами був вражений такий об'єкт. Це просто було вау, це не передати словами. 5-й борт іде на железнодорожний. Вся увага переключилася на інший борт, який також доходив вже в район атаки. Ми не розуміли ще теж до кінця, як на це відреагували росіяни. Тому що після першого вибуху ми побачили, що частина мостового цього переходу, вона повністю знеструмлена, там темно стало. Не видно ніяких чортів, тепло не видно нічого. Ми не бачимо реакції росіян, де їхні катери знаходяться, цієї охорони, які там були. Ми не бачимо, чи є вертольоти. Давай, ще лівіше. Ще лівіше візьми. Оцього. Іди на цього бика. На цього йди. Ось твій бик. Поїзд! І тут від Криму по цьому залізничному мосту йде залізничний потяг. Перша думка була, навіть перша була вказівка оператору: доганяй локомотив, бий опору під ним, для того, щоб цей потяг теж загорівся. Давай вліво. Без нервів. Дуже швидко така, знаєте, інша думка наздогнала попередню, каже, якщо цей потяг іде з Криму, то там бензину точно немає, в тих бочках, які відтягне за собою. То немає сенсу його наздоганяти, і потрібно виконувати ту місію, яку ми завчасно запланували. Підходиш. Так, бери вліво тепер. Ліві. Давай, пошел. Сюди, пошел. Він все розуміє. Давай. Молодець, давай, йди. Правий, чуть-чуть. Тихо, все отлично. Єсть! Ну, от тоді вже ніхто не стримував своїх емоцій, тому що місія точно завершена. Вибух емоцій, позитив, посмішки, братські обійми. Ну, це справжнє, я не знаю, військове щастя, коли ти досягаєш певного успіху і виконуєш задачу, поставлену Верховним Головнокомандувачем. Это очередной террористический акт киевского режима. Глава СБУ Малюк назвал теракт одной из реализаций его спецслужбы. Звісно, росіяни в рамках своєї інформаційної кампанії почали заспокоювати місцеве населення, що все нормально, мостик як стояв, так і стоїть. Агенти Служби безпеки України передали нам акти огляду інженерної групи росіян, пошкоджень, які ми завдали Кримському мосту. Вони написали закритий звіт, який в нас з'явився через 12 годин після його написання. Здається, 6 з 8 подопорників зруйновано, а 2, ті, що залишилися, пошкоджені. Це руйнування катастрофічні. Ребята, мост закрит. Міст повноцінно зараз не функціонує. Автомобільний транспорт рухається реверсно, і кожна автівка не більше 5 тонн має бути. А ЖД-сполучення використовується тільки для електрички і не більше 5 вагонів. Тобто, власне, вони БК, все інше вони зараз тянуть паромами. Тому ви маєте розуміти рівень успішності проведених отих 2 атак на Кримський міст. Російське угрупування, яке знаходиться на території Запорізької і Херсонської області, воно перестало отримувати військове підкріплення з Криму. Задачу, яку ставив президент перед Службою безпеки України та військово-морськими силами, було виконано.
Вони розповідали всьому світі, що це самий захищений міст і так далі. Успішним вогневим враженням, руйнуванням ми, по суті, зруйнували, відповідно, той міф про непереможність Рашки. Це країна фейк. Країна, яка, не маючи достатніх сил і засобів морських, може боротися з ворожими кораблями, може запирати їх в бухтах, може вражати їхні мости. Лідери потужних країн, які мають флот, почали переглядати свої концепції як такі. Те, що зробили ми фактично перевернули філософію, сам підхід в військово-морських операціях. І це не тільки мої слова, це думка всіх наших західних партнерів, військових моряків, очільників спецслужб. Світ бачить, на що здатні наші українські технології, українські дрони. Ми створюємо перший в світі флот морських дронів, який позбавляє російські військові кораблі сенсу і примушує їх ховатись. Це не просто військово-морський дрон, це багатоцільова платформа, яка сьогодні дуже і дуже успішно використовується. І не тільки по відношенню до Кримського мосту. Зараз проведено дуже багато успішних реалізацій, і ми нанесли успішно вогневе враження не одному ворожому кораблю, в тому числі і ракетоносію. Війна майбутнього – це війна дронів. Але це не панацея. В будь-якому випадку це роблять люди. Тільки люди. Який би дрон би не зробили, завжди людський фактор, перед яких застосування, винахідливість буде мати вирішальну роль. Кримський міст або шляхопровод, да? Він величезний, він 14 кілометрів довжиною. Росіяни там наразі затоплюють якісь баржі отут, розміщують там вогневі точки, ставлять якісь там бонові загородження. Але росіяни не розуміють одного. Служба безпеки України ніколи не повторюється. Ніколи. Далі буде багато сюрпризів і не лише по відношенню до Кримського мосту. Міст приречений. Ніякому путінському мосту не місце на законній території неньки України.